Доброго дня, шановні друзі! Щиро вітаємо кожного з вас, хто завітав до нас на літературний вечір, присвячений ювілею людини, якої мистецька спадщина вражає. Людини-поета, прозаїка, перекладача, лауреата муніципальних премій імені Петра Іванова, Олександра Олеся та Всеукраїнської премії імені Івана Нечуй-Левицького, члена Національної спілки письменників України, голови обласного відділення Українського фонду культури, заслуженого працівника культури України і нарешті почесного громадянина селища Козача Лопань, де він народився. Звичайно ж, ваші оплески. І ми вітаємо Бойко Віктора Степановича. Звичайно ж, запрошуємо вас до почесної президії. Також до почесної президії ми запрошуємо голову Тергачівської районної державної адміністрації Олександра Олександровича Політуху, голову Тергачівської районної ради Лазарєва Геннадія Юрійовича. Та запрошуємо приєднатися до почесної президії поета, члена Національної спілки письменників України, керівника літературної студії «Соголосся» Дергачівського районного будинку культури Очеретянову Тетяну Іванівну. Шановні друзі! Багатогранність його таланту більш ніж дивовижна. Він перекладач з білоруської, молдовської, німецької, польської, російської, французької та інших мов. Вірші Віктора Степановича публікувалися в альманахах, колективних збірках, антологіях. Він є автором поетичних збірок «Пролог», «Земні турботи», «Обличчям до багаття», «Битий шлях», «Зазимки», «Планида», «Яв», «Суголосся», «Петрові батоги», «Назовсім». Віктор Степанович уклав і відредагував антології «Слобожанська муза» та «Слобожанська яса». Має публікації власних творів білоруською, молдовською, німецькою та російською мовами. Редактор і перекладач багатьох книг, які виходили друком у харківських видавництвах «Глаз», «Крок», «Майдан», «Око», «Прапор», «Ранок», «Факт», «Фоліо» та багато інших. Доклав чимало зусиль до створення Харківського літературного музею. Є постійним ведучим і літературним консультантом Харківського міського театру народної музики України «Обереги». Віктор Степанович активно працює з творчою молоддю. 18 його вихованців стали членами Національної спілки письменників України. А цього року напередодні ювілею відразу побачили світ його 11-та книга поезії «На Белебні» та перша книга прози «На середині дороги». Тож, шановний Віктор Степанович, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого ювілею, міцного здоров'я вам, щастя, нових творчих здобутків, оптимізму, наснаги та родинного затишку. І цей чарівний номер також для вас. Для вас виступає вокальний ансамбль «Магія». Усміхнися мені, зірвися наші печалі. Усміхнися мені, зірвися брови жура. Дякую.
це набрали мені. Мама казала моя, що ми живемо як сорока на терни. Вітер хлітає, гілки гайдаються, листя осипаються, але сорока міцно тримається за гілку, бо якщо вона впаде, хто значить полетить. І от, мені здається, Україна зараз вся, вона трошки нагадує ту сороку, вона міцно тримається за свою землю, вона може полетіти, але небезпека є, що може впасти. Тому нам інакше не можна, треба міцно триматися за свою землю, за свою гілку. І тому ми перебуваємо всі на беленні. З усіх боків нас обвівають вітри, на нас сиплеться град, не тільки H2O, а й свинцевий. На нас буки їдуть, але я думаю, що з нашим народом невмирущим, який тепер став увесь волонтером, ми все-таки утримаємося. І утримаємося, бо козацькому роду нема перемоги. Позаяк у мені перший вірш розділ називається «Вертеп», то я прочитаю цей вірш, а потім не буду заважати веденню нашого вечора. А що вертеп? Триповерхова скринька, такий собі театр для простаків, глядач на нього і гроші не розтринька, бо кожен уперно персонаж напів. Дитятко Боже під недремним оком досвідченого вбивці чи царя, коняту циган вкраде ненароком, скоріш, аніж підсуне хабаря. І кому журитись вічно та зітхати, три мудреці зі сходу, прохачі й москаль сусід, що до чужої хати, як до своєї, прийде уночі. Козак і жив в симпатії правічній, що тільки смерть розіб'є приязнь цю, не на Різдво, а вже ж, не в цьому січні, допоки повна миска хлопцю. І бідкається чорт, на кого схожий? На Ірода, на жида, москаля, і безсмертна смерть у кожну хату вхожа, тримає косу і зуби вискаля, кого забрати, а кого зарану, нехай собі сердега доспіва, бо ще святити воду на Ордана, а там сіньба, та потім бач жнива. Ще пастушки, яким скоріш би вечір, та сонцем закотилося за шлях, і характер в них вже майже як овечі, чи ж винні тут татарин або лях. Дитятко Боже плаче, вчулось наче, чи людська мати за дитям своїм, або над полем і досі ворон кряче, і не розвіявся дим серед руїн. В вертепі, як в тобі, мій білий світе, коротші ночі, трохи довші дні. Лиш одного не можу зрозуміти, яку в ній роль одведено мені. Віктора Степановича такими словами. Ну, якби це вам натікало стільки, що думати страшно. Зроблено вами стільки, що думати дивно. І хочу сказати про себе, що я одне з ваших творінь, тому що ви були вчителем фізики, математики в школі, але ви прекрасний вчитель з поезії, можна сказати, з мистецтва взагалі. І я вважаю себе вашим творінням, і от, ну, хочеться мені от уже давно прийти якось із стану учнів до колег, намагаюся з усієї сили, не знаю, чи мені вдасться колись. Пісня на вірш Віктора Степановича, я її назвала «Слобожанська-стрілецька». Ми з вершників вже останні, бунчуки на вітрах чуби, небагато
у нашім стані, ми зітхаємо лиш, якби сивий сонник гукає басом, що не вмерла ми і не вмре. Сперечаються тулумбаси з канонадами наперед. Сперечаються тулумбаси з канонадами наперед. Тільки де ми вже за Дунаєм, чи вісні, чи в своїм краю, і вітатися з ким не знаєм, якщо в пеклі, то не в раю. Сивий сонник гукає басом, ще не вмерла ми, не вмре. Сперечаються тулумбаси з канонадами наперед. Сперечаються тулумбаси з канонадами наперед. Палить сонце, морози стежать, спорохняві лище строї. Погубилися давні межі, над новітніми острої. Ми на конях, шкода і шани, де не наше твоє і моє. Ми із вершників слобожани, тільки коней давно не є. Сперечаються тулумбаси з канонадами наперед. Сивий сонник гукає басом, ще не вмерла, а ми й не вмре. Сивий сонник гукає басом, ще не вмерла, а ми не вмрем. Інші якісь слова. Я вважаю, що будівельним матеріалом Всесвіту є любов. Тому без любові, колись говорили без Бога, діду порога, я хочу перефразувати цю фразу, без любові нам ні до порога, ні до Всесвіту, ні до великого шляху. Є місце в кожної людини, в якому ця людина відчуває себе щасливою. У мене це провулок стадіонний номер 2 на південних воротах Козачолопанського стадіону. Нап'юсь води, росою вкритий кухлик, схлипнувши зверху літепла в траву, є рай земний, що зветься літня кухня. Я в ньому жив і житиму. Живу, петунії до вікон позбігались, і наче бджілка лагідна оса, смеркається, і сад вчиняє галас, не гециманський, а звичайний сад, шелесне листями, яблуками гупа, сполошить сонних горлиць на даху. Про дерево пізнання знають губи, та ніколи вдаватись до раху. Усе життя то темрява, то спалах, і мудрий промінь пише на стіні. Для того й ніч, аби удвох не спалось, для того й день, щоб згадувати ніч. Ще прийде час сміятися на кутні, хай знає, що усупереч табу, у тім раю, що зветься літня кухня. Я був щасливий, я щасливий. Завжди полюють за зайчиками, за сонячними. І це їм вдається краще, ніж на полюванні з рушницею. То один вірш присвячений таким зайчикам. Сонячного зайчика на стінах, подумки в дитинстві я свій мав, здуру пропонуючи на стіну тим, у кого зайчика нема. Чи не догодив усім я чимось, чи усіх лякала дивина, здвигували болісно плечима, і зітхання звідти долина. А тепер я буцімто на чатах, ще б свій мати, хай би про запас,
Та, на жаль, не ловляться зайчата. Певно, вже минув ловіння час. А вікно у тебе чи на захід, чи сусідня засвої стіна. Не так тумний, тож до тебе захід, що не скачуть до твого вікна. Я з дитинства скупістю не хвастав, з усіма чим є ділитись, звик, а нагода випадала б часто, він гукнувся, я ж не сніговик, промені ловитимеш устами, хоч вони не дуже то в ціні. З пам'яті я зайчика дістав, хай у тебе скаче. Я вас запрошую. О, браво! Після такого вітання мені говорити тяжко. Це мій старший брат. Але я скажу дуже коротко. Сьогодні в нього такий день. Довголіття. Наступило довголіття. Якщо ви присягнули 70 років, то будемо жити з вами дуже довго. І я хочу привітати такими словами Віктора Степановича і всіх присутніх. Іде життя незвідане чи звичне. Ніхто його не втримає в руках. Лише душа живе у пісні вічно. А пісня до душі знаходить шлях. Людські пісні – найглибша мука, найвища радість на землі. Людська душа – тисяча звука, в гірськім відбита кришталі. І ось зараз ми вам покажемо нашу пісню, яка родилась дуже давно. І Віктора Степановича. Не хочу заважати маестро. Oh,
Це диво звалося вереснем тоді. Тепер не страх у тебе, лиш не спогади, але у мами очі мої. Червона сказати, тут буде багато про Віктора Степановича і ще скажуть, але я хочу сказати в його адресу декілька теплих слів. Це не просто поет, це не просто людина. Він чудовий педагог. Я хочу сказати, що оте, що з мене вийшло, тут набагато його роботи. Він мій хрещений батько літературний. Це тільки він може підсунути ті тексти, на якому я можу писати. Ніхто більше такого зробити не може. Колись він мені підсунув такий от текст. Льоня Кисельов, київський поет, перу якому належать такі строфи. Він, хочу два слова про нього сказати, він все життя, коротке своє життя, писав російською мовою, а перед смертю почав писати українські тексти. І йому належать такі от вірші. Я постаю у края бездни, і вдруг пойму, сломясь в тоски, що все на світі тільки пісня на українському язикі. Характерником мені подарую кожній дівчині лицаря на коні. А тоді ще дати мусив би, щоб раділи всі живі козачі. Чорного сого кожній жінці удові. А тоді ще дати мусив би, щоб раділи всі живі. Козаченька, чорного сого кожній жінці удові. Дідові дзвінкого писика, щоб не жив на самоті. Ще й Васика та Лесика, кожній бабі сироті. Я йому сопілку виріжу найжурною заспіва.
яму, сопілку виріжу найжурною. Заспіла. І знов кістки тріщать за владу. Ніхто не сіє, не збирає. Біда йде, війни чекаючи. Воюють всі і злі, і добрі. І боягузи, і хоробрі. Хто хоче жити, хто не дуже. Хто впевнений і хто байдужий. Біда між бідними і багатими. Бо між зубатими і рогатими. Бо між голодними та ситими є ще війна живих з убитими. Насмерть зійшлися мови з мовами. Щепились хворі і здоровими. Червоних б'ють зелені з білими. Дід проти внука вийшов з вилами. В окопах всім живеться тяжко. І лисому, і хто в підтяжках. І в окулярах тим, хто гордий. Війна усім, що кістка в горлі. Кругом фронти, а ми солдати. Як вижить тут, кого питати? Де люд не знає, як далі жити. Лиш ворон може бути ситий. Дякую. Віктор Степанович, я вас вітаю з вашим ювілеєм. Ви самий класний мій проєкт. З Олександром Олександровичем святкували презентацію його книги, то ми одночасно подумали, що вулиця Свердлова, де Віктор Петрович живе, дай Боже йому здоров'я, колись таки носитиме його ім'я. Але я коли був у нього вдома на день народження, сказав: Віктор Петрович, я знаю, що вулиця носитиме ваше ім'я, але дай Бог, щоб це було не скоро. Тим довше людина живе, тим більше її любові, але не треба називати вулиці іменами живих людей. Ну, оскільки В'ячеслав Валентинович сердиться на прем'єр-міністра Гройсмана, що той не хоче у козацій Лопані ремонтувати асфальт, який розбили БТРи, але слава Богу, що наш. То ми сподіваємося, що пан Гройсман таки прислухається, бо козача Лопань – це північні ворота Харківщини. І якщо північні ворота будуть зразком, то у них не буде приємно зайти добрим гостям.
А позаяк я зараз прочитаю не про добрих гостей, то хай поки що ВТР стає. Характерні риси нової ери, чи тепер назавжди, чи до пори, у веселій лопані ВТР, у козачій лопані прапори. Синьо-жовті поки що, це учора, ще й тризуб сьогоднішнє угорі. Може, майорітимуть триколори, старший брат позичить нам кольорів. Тож гостей чекаємо собі на лихо, рушникам не вірять давно вони, де була табличка до міста вихід, мабуть, буде вихід лиш до війни. А на танках зорі і курс на Київ, помилитись шанс лиш один зі ста. Не з такими йшли давно на Батиїв, а з такими брали колись Рейхстаг. У могил спитаю, де батько й мати, бо екрану віри давно не йму. Чи російські краще б'ють автомати, ніж німецькі 70 літ тому? Зазіхнути легко і на Емірати, що та Аляска, холодний штат, й досі величав тебе старшим братом, тільки чом же бачиться супостат? Я шаную волонтерів, які зараз є другим фронтом для наших хлопців, які служать в АТО. Але я не люблю слово АТО. Я вважаю, що це мала вітчизняна війна. І на цій малій вітчизняній війні гинуть наші кращі хлопці. Коли ми були в Башкирівці, там наш полігон, після виступу, після концерту підійшов чоловік Сергій Миколайович Щербак і каже: ви в газеті надрукуйте моє фото. Вірш цьому присвячений. Я з другого взводу, що першої роти, у нас тут всі хлопці, прості як земля. Якщо для газети, зніміть з мене фото, хай мама на мене погляне здаля, а нам роботягам із срочки не буде. Не всім відкупитись дозволить війна. Солдати хіба? Ні, ми люди як люди. Виходить, вже нікому стати, крім нас. До бою на смерть, за життя всіх на світі. Стріляти не вміли, раз треба навчати. Героями лише у статті, не назвіть ви, на кожнім обов'язок ставить печать. Слізьми не поможеш, у Бога не вірять, напевно, ті, що по дітях з гармат. Виходить, є люди страшніші, ніж звірі, отож не підвів би в бою автомат. Не хочу вбивати, але це не значить, що вдасться зносити мені голови, якщо для газети. Хай мама побачить. Зніміть з мене фото, де я ще живий.